привіт маленьким, великим українцям із казкового королівства Олі Кіяшко. Польська народна казка «Блоха і муха». Звукорежисер Олег Фалієв. Діло було так. Блоха із села тікала до міста, а муха навпаки летіла із міста у село. Блоха й питає: «Куди це ти?» «Та куди? В село. А ти куди?» «А я з села». «Ну, а що так?» «Ах, каже блоха, мені в селі нічого робити. Прийдуть з роботи, поваляться куди попало, хоч на землю, а встають ні світ, ні зоря. І мені, каже, немає ніякого з цього користі. А у місті, каже, в ліжку до восьмої вилежується. Та й народ, що не каже, жирненький, голодувати не доведеться». Тут муха у відповідь: «А для мене у місті, каже, немає нічого хорошого. Звідусіль нас женуть. Якщо їй влетить одна якась у борщ, так її делікатно витягнуть за крильце і покладуть на столі. А у місті ми всі голодуємо. Ну, а в селі, якщо муха залетить у яке варево, господиня схопить ополонних, зачерпне і плюх на підлогу. Тут вже усім нам їжі вистачить». Ось і казаці кінець, а хто слухав – молодець! Почуємося у казковому королівстві Олі Кіяшко!